Так, поки тут наші колеги по роботі байдикують? Ні, поки вони тут хазяйнували, у них були новорічні страви. Ми продовжимо їхній марафон. І зараз пропонуємо вам рецепт максимально простої, мегасмачної закуски, яку гості розметуть зі столу з такою швидкістю, щоб швидко піти просто, не дошкуляти. Швидко поїли, швидко пішли, новий рік закінчився. Готові? Міні-тако називається ця вся історія, це мексиканська кухня. Значить, для цього треба майонез, бажано, вам одразу кажу, домашній майонез, щоб ви розуміли. Або оті всі, ну, є, звичайно, класні в магазині, але домашній завжди приємний. Так, значить, ми все змішуємо докупи. Це у нас чіпси, мексиканська теж страва, до речі, чіпси з Мексики Бери прийшли, кажуть. Бери лисочку і змішуй усі-всі-всі інгредієнти. Все. Диви, значить, це крабові палочки. Да, колись питали, де у крабів палочки. От, так немає відповіді на це запитання ні у кого. От, я, до речі, у французів питав, є крабові палочки у вас? Він каже, які палочки? Ми не знаємо, що це таке. Крабів знаємо, палочки. Ну окей. Так. Тепер помідори. Помідори обожнюю, коли помідори от таким чином порізані. Це нагадує Іспанію, сонце. Ну, слухай, ви взагалі, в принципі, в класичному варіанті можете експериментувати будь-чим. І м'ясну начинку зробити, і все. У нас такий більш легкий варіант. Сир. Крабові палички, дрібно порізаний помідорчик і майонез. Все це змішуєте і потім обережно. До речі, можна потім буде ще прикрасити оливками і зеленню. І все. Все це перемішали, всю цю суміш. І швиденько наклали на ось такі маленькі, знаєш, хочеться сказати, чіпсинки та косинки. Коротше, основа прекрасна, можете її зробити з будь-чого. І насправді поживно, бачите? Легко, швидко і смачно. А поживно, це пам'ятаєте що, да? Це запорука того, щоб швидко поїли, швидко пішли. Наїлися швидко і то його. Ви зрозуміли, які плани в Єгора на Новий рік. Швидко поїли, швидко пішли. До побачення. В принципі, не тільки на Новий рік. Так, я не про це зараз, так. Да. Так, давайте, поки змішуєш, я зачитаю наші коментарі, друзі. Ви нам пишете, і ми вам дуже вдячні. Світлана Шкурупій пише нам: «Зі святом енергетиків, Полтава, Обленерго. Від усієї душі вітаю з професійним святом. Винесете світло і тепло людям. Від вас залежить робота цілих підприємств, життя міст, сіл і всієї Полтавщини. Впевнені, що таким самовідданим людям по плечу нові звершення, а ваші професіоналізм і відданість – справі завжди будуть гарантії надійної роботи енергетичного комплексу нашої країни». Ми приєднуємося до привітань справді сьогодні і всіх енергетиків, і всіх дипломатів нашої країни, тому що ще сьогодні День дипломатичної служби України в тому числі. Ну і, звичайно, ми вас питали, яка у вас погода, і просили, щоб ви нам показали своїх сніговиків. От дивіться, Максименко Олександр, наш глядач, постійний, надіслав нам світлини. Каже, що в них розпочався справжній новорічний тиждень. Вже бачимо, все засніжило в Карпатах, повністю вже і озера заледеніли. Дякуємо. А ось Наталія Тимощук пише нам: «Доброго ранку, мої учні і наш сніговичок». Пані Наталі, як би класно було, якби ви ще писали, звідки ви, звідки ваші учні, який клас. Ого, сніг лопати. Так, диви, класно, ну справді зліпили, бачиш, вийшло. Так, пишіть, де ви, звідки, ми і будемо дізнаватися, яка погода по Україні відтак. Так, а ось ще наша глядачка Я Барбуцька 21. «Добрий ранок, сніданок, до теми сніговичків, у мене вони з печива. Я сама роблю їх, мені це дуже подобається, взагалі люблю робити щось руками. Люблю не тільки різні печива, а ще й свічки з натуральної вощини». Ну, слухайте, ми давно знали, що наші люди супер талановиті, супер креативні і універсальні. Yeah. Можна робити все, що завгодно, навіть закусочки. Давай, ти в рота клади вже все мінуси. Одразу. По-перше, забагато майонезу, кажуть, не буває, але буває. Навіть домашнього. А по-друге, чіпси крихкі, майонез важкий, тому зважати цю пропорцію, але все одно їжу не зіпсуєш, так? Головне з душею. І з душі душевно в душу. Давай. Оп, головне знати пропорцію, скільки класти.